Вітаю, друзі! Це програма «Збройова школа» на телеканалі «Трофей». І сьогодні ми з вами поговоримо про прилади та пристрої для зниження звуку пострілу. Ці прилади відомі під безліччю імен, серед яких сапресори, саунд-модератори, глушники, ПСУЗВ, ПБС та інші. Але сьогодні ми з вами довідаємось, як вони влаштовані, яким чином вони працюють та як ними ефективно користуватися. Якщо ви хоч раз були на стрільбищі або у тирі, ви, напевне, знаєте, що постріл з вогнепальної зброї – це завжди дуже гучно. Тим більше, якщо ви хоча б раз стріляли із вогнепальної зброї, з рушниці, чи з гвинтівки, чи карабіну, то ви точно знаєте, що це дуже гучний і різкий звук. Якщо ви зробите кілька пострілів, не використовуючи ніякі органи захисту слуху, то у ваших вухах буде ще довго дзвеніти на згадку про вашу стрільбу. А якщо ви робите це у замкнутому приміщенні, то є високий ризик втрати слуху. Саме для того, щоб не пошкодити слух, більшість стрільців використовують прилади захисту слуху, наприклад, такі як оці активні навушники або й прості банальні беруші. Прилади, які зараз відомі під назвою саунд-сапресори або саунд-модератори, вони використовуються саме для того, щоб зробити тихшим постріл із вогнепальної зброї, щоб він не глушив ані самого стрільця, ані оточуючих. І не було необхідності використовувати ось такі засоби для захисту слуху. Найперший відомий в історії прилад для зниження звуку пострілу з вогнепальної зброї винайшов Хайрам Персі Максім. Це син славнозвісного винахідника Хайрама Стівенса Максіма, який винайшов кулемет Максіма. Відбулося це у 1900-х роках, дуже давно. А одним із перших користувачів саунд-модератора на власній зброї був, наприклад, президент Сполучених Штатів Теодор Рузвельт. На сьогодні використання саунд-модераторів на вогнепальній зброї у різних країнах світу законодавчо регулюється також по-різному. Наприклад, у Сполучених Штатах для цього потрібно отримувати особливу ліцензію. У деяких європейських країнах такі прилади продаються вільно. І більше того, в деяких країнах Північної Європи їх використання на полюванні та на стрільбищі є обов'язковим. В Україні прилади та пристрої для зниження звуку пострілу також продаються вільно усім власникам вогнепальної, нарізної та гладкоствольної зброї. Із цими приладами пов'язано безліч міфів та легенд. Якщо ви граєте в комп'ютерні ігри, або якщо ви дивитесь голівудські блокбастери, то, напевне, звертали увагу, що як тільки у кадрі з'являється зброя з установленим глушником, то й стріляє вона майже абсолютно беззвучно. Насправді це не так. Якщо ви ведете стрільбу з використанням звичайних мисливських набоїв, жоден подібний прилад не позбавить вас повністю звуку пострілу. Головне, для чого такий прилад призначено, він знижує гучність пострілу до рівня, який є безпечним для вух стрільця та його оточуючих. І з цією роботою подібні прилади справляються дуже ефективно. Представлені на нашому збройовому ринку саунд-модератори відрізняються один від одного як за своєю конструкцією, так і за матеріалами, з яких вони виготовлені, а також за ефективністю зниження звуку пострілу. Ось, для прикладу, модератори відомої фінської компанії ASE Utra. Вони виготовляються із нержавіючої сталі, є досить міцними, не потребують якогось особливого обслуговування і служать дуже довго. При цьому вони досить ефективно знижують звук пострілу, але у них є один невеличкий недолік – вони заважкі. З іншого боку, продукція ще одного виробника норвежської компанії ATEC відрізняється використанням легкосплавних матеріалів у своїй конструкції. У лінійці цього виробника є навіть прилад, який виготовлено із вуглепластикового волокна, відомого також під назвою карбон. Такий прилад значно легший, особливо, якщо порівнювати із приладами, виготовленими із сталі. Але у нього є свої особливості, про які ми трошки згодом також розкажемо. Як бачите, представлені саунд-модератори відрізняються також і за своїми розмірами. Ось такі найменші модератори використовуються на зброї під малий калібр – 22LR. Ми вже розказували та показували вам таку зброю та її особливості. Подібні модератори, незважаючи на невеличкий внутрішній об'єм, дуже ефективні і роблять постріл із мілкашки, тобто малокаліберної гвинтівки, дійсно дуже тихим, майже на рівні пневматичної гвинтівки. З іншого боку, ось такий модератор призначено для найбільшого цивільного калібру, доступного мисливцям та стрільцям в Україні.
для калібру 50 BMG, тобто 12,7 на 99. І він дозволяє досить ефективно знизити звук пострілу із такої, ну сказати, ручної гармати. Ну, а решта приладів, вона призначена для усіх проміжних калібрів нарізної зброї. Різні розміри цих приладів, вони пов'язані перш за все з їх ефективністю та внутрішньою конструкцією, тому що кожен із них буде по-різному знижувати звук пострілу із вогнепальної зброї. І ефективність їх застосування також буде трошки відрізнятись. Зараз ми спробуємо у цьому переконатись. Для встановлення саунд-модератора на вашу зброю на сучасних карабінах та гвинтівках передбачено дульну різьбу. Різьби на стволах бувають різних стандартів. Є американські, є європейські, тобто метричні. І в залежності від того, яка саме різьба на вашому карабіні або гвинтівці, вам потрібен буде модератор саме під такий стандарт різьби. Якщо на дульному зрізі вашої зброї різьби з заводу немає, її можна виконати у спеціальній майстерні. Але є одне невеличке застереження – не доручайте подібну роботу будь-кому. Тому що процес нарізання різьби на ствол – це дуже відповідальна операція. І якщо за це береться людина, яка нічого в цьому не тямить, зіпсувати зброю таким чином дуже і дуже легко. І ще одне невеличке застереження. Коли ви встановлюєте саунд-модератор на вашу гвинтівку чи карабін, обов'язково слідкуйте за тим, щоб він був затягнутий до кінця і не викручувався у процесі стрільби. Тому що як тільки у модератора з'являється на стволі бодай невеличкий люфт, куля, проходячи крізь нього, може зачепити за одну із внутрішніх перегородок, і результат пострілу буде абсолютно непередбачуваним. Тому за цим потрібно слідкувати і завжди надійно фіксувати прилад на стволі вашої зброї. Ще одним дуже поширеним міфом щодо використання саунд-модераторів є віра в те, що їх встановлення якимось чином впливає на початкову швидкість виліту кулі зі ствола. Дуже багато хто, навіть із стрільців, вірить, що встановлення приладу для зниження звуку пострілу робить кулю повільнішим. Насправді це абсолютно не так і абсолютно не відповідає дійсності. Дані прилади жодним чином не впливають на швидкість виліту кулі із ствола вашого карабіну або гвинтівки. Але вам треба бути готовим до того, що встановлення подібного приладу на ствол призводить до зміщення середньої точки влучання вашого карабіну або гвинтівки. І вам потрібно буде заново приводити їх до нормального бою, тобто виконувати пристрілку ваших прицільних засобів. Зробити це нескладно, і якщо ви стріляєте як з приладом, так і без нього, вам потрібно просто пам'ятати необхідну поправку на встановлення саунд-модератора на вашій зброї. Цікавою новинкою на ринку саунд-модераторів в Україні є ось така розробка норвезької компанії ATEC, комплекс, який називається Optima 45. Він складається із модульного гібридного саунд-модератора та спеціальних насадок-адаптерів, які встановлюються на дульний зріз вашої зброї. Такий комплекс особливо придасться тим, у кого в арсеналі не один карабін чи гвинтівка, а декілька із однаковими або різними стандартами дульної різьби. Встановлення приладу на подібний адаптер дуже просте. Ви просто натягаєте його і повертаєте на 60 градусів. Після цього саунд-модератор на вашу зброю встановлено. Якщо вам потрібно його зняти, повертаєте праворуч і абсолютно легко і невимушено знімаєте його зі ствола. Так само, якщо у вас є кілька карабінів, на кожен з них можна встановити подібний адаптер, який зветься Alloc Mini, і за його допомогою встановлювати один і той самий прилад на будь-який із ваших карабінів. Користуватися ним на будь-якій кількості нарізної зброї.
Крім саунд-модератора, дана система може також використовуватися із отаким дульним гальмом. Це дульне гальмо називається ATEC ALOC Mini Break і також встановлюється на адаптер дуже просто. Надівається, повертається на 60 градусів і тепер наша гвинтівка оснащена дульним гальмом, яке буде ефективне на більшості нарізних калібрів. Для більш потужної нарізної зброї у Magnum калібрах в арсеналі компанії ATEC також є цікава новинка. Ось це дульне гальмо-компенсатор має досить високу ефективність для того, щоб зробити комфортну стрільбу із таких калібрів, як 300 Winchester Magnum та 338 Lapua Magnum. Але якщо стріляти, вам потрібно не лише з комфортом, але й тихо, зверху на дульне гальмо можна встановити ось такий високоефективний модератор компанії ATEC, який називається MegaGertz Pro. Встановлюється він на різьбу, виконану безпосередньо на самому дульнику, і завдяки цьому робиться це швидко і без необхідності застосування будь-яких інструментів. Відповідно, і зняти цей прилад можна так само швидко і продовжувати вести вогонь без нього. Новинка дуже цікава, і я сподіваюся, що її оцінять любителі високоточної та дальнобійної стрільби із нарізної зброї. Треба також зауважити, що окрім відомих переваг, у приладів та пристроїв для зниження звуку пострілу є також і деякі недоліки. Особливо це стосується їх встановлення на самозарядні карабіни та гвинтівки. Після встановлення саунд-модератора значно змінюється режим роботи автоматики такої зброї та підвищується навантаження на її рухомі частини. Тому на сучасних карабінах передбачено особливі режими роботи автоматики спеціально для використання разом із саунд-модераторами. Якщо на вашій зброї немає відповідного перемикача, можна встановити інший газблок для цієї системи і таким чином пристосувати зброю для роботи із саунд-модератором у нормальному режимі. Ще одним побічним ефектом від використання модератору на карабіні або гвинтівці є необхідність значно ретельнішої чистки внутрішніх механізмів вашої зброї. Справа в тому, що під час пострілу, коли затвор карабіну відкривається для викиду стріляної гільзи та подачі нового набою, гази, які накопичуються у саунд-модераторі, через ствол поступають у внутрішній механізм зброї і осідають на металевих деталях і навіть на кулях у магазині. Саме це і приводить до того, що чистка подібної зброї стає значно довшою та ретельнішою. З іншого боку, комфорт від використання саунд-модератору при стрільбі і можливість обходитись без засобів
Захисту слуху – це саме ті переваги, які зробили подібні прилади дуже популярними серед стрільців-спортсменів та мисливців. І ось нарешті ми дістались до питання, яке дуже часто задають усі власники нарізної зброї. Який саме із цих приладів обрати та придбати для власного карабіну чи гвинтівки? Це питання цікаве і не дуже просте, тому розглянемо його детальніше. Перш за все, якщо ви просто хочете знизити звук пострілу із вашої гвинтівки чи карабіну, для того, щоб мати можливість на полюванні або на стрільбищі не користуватись навушниками, ви можете обирати найменші та найкомпактніші прилади із тих, які рекомендовано виробником до вашого калібру. Такі моделі не будуть максимально ефективними і вони будуть лише трішки знижувати звук пострілу. Але при цьому вони компактні, вони мають відносно невеличку вагу і вони не роблять ваш карабін або гвинтівку надто довгими. З ними значно зручніше на полюванні або на стрільбищі. Якщо ви хочете отримати більше ефективності, то вибирайте відповідно і прилади більшого об'єму. Наприклад, ось такі семикамерні саунд-модератори фінської компанії Ace Ultra, називаються вони SL7i, вони зарекомендували себе як одні з найбільш якісних і найбільш надійних приладів на українському ринку. За рахунок того, що вони виготовлені із нержавіючої сталі і не потребують якогось особливого обслуговування, такі прилади живуть довго і виконують свою функцію дуже якісно. І нарешті, якщо ви хочете мати на своєму карабіні чи гвинтівці найлегший прилад із всіх можливих, звертайте увагу на прилади, які виготовлені із легкосплавних матеріалів або і взагалі із композиту, як ось цей Атек Карбон. Такі прилади не бажано перегрівати, стрільбу крізь них варто вести не дуже часто та робити не надто багато пострілів підряд, тому що під час стрільби усі ці прилади дуже сильно нагріваються. Але якщо виконувати усі правила, які регламентовані виробником, вони також прослужать дуже довго, будучи при цьому досить легкими та дуже ефективно знижуючи звук пострілу. Якщо трошки узагальнити, то можна сказати, що усе розмаїття модераторів на ринку можна поділити на два основних класи. Перший – це прилади мисливського призначення, тобто прилади, які використовуються переважно на полюванні. Вони відрізняються своєю легкістю та відносною компактністю, але при цьому вони розраховані на те, що їх власник буде робити 2-3-4 постріли підряд, але не більше, і тим самим не буде їх надто перегрівати. З іншого боку, знаходяться модератори спортивно-тактичного застосування. Такі прилади значно міцніші, вони виконані із сталі, вони мають значно більший ресурс, і стріляти через подібні прилади можна до тих пір, поки вони не почервоніють від жару. Але навіть при цьому вони будуть продовжувати виконувати свою функцію, і їх можна буде використовувати також і в подальшому ще дуже і дуже довго. Розплатою за це є їх відносно велика вага та досить висока вартість. Але тут саме час згадати про модератори, які виготовляють невідомі виробники. Ми знаємо випадки, коли з ладу виходив як сам саунд-модератор, так і зброя, на якій його було встановлено, через те, що його конструкції було допущено значні прорахунки або просто через низьку якість виготовлення подібних приладів. Тому хочу застерегти вас від використання саморобних приладів, походження яких вам невідоме. Значно краще для вашої ж безпеки користуватися перевіреними брендовими моделями. Отже, сьогодні ми з вами познайомились із приладами для зниження звуку пострілу, також подивилися на те, якими вони бувають і наскільки ефективно вони працюють. Якщо у вас залишилися питання, будь ласка, задавайте їх у коментарі до цього ролику або підписуйтесь на нашу сторіночку у соціальній мережі Facebook. Її адресу ви можете бачити унизу. А на цьому у мене все. З вами був Тарас, компанія IBIS «Зброя та рибальство» і програма «Зброєва школа» на телеканалі «Трофей». До зустрічі через тиждень!